У Бродах триває активна боротьба за громадські проєкти. Про один із них – докладніше у наступному відеоматеріалі. У нашому місці триває голосування за найкращі громадські проєкти. Зокрема, серед наявних проєктів на платформі електронної демократії є проєкт під номером 4 із назвою «Маркування туристичного маршруту малими пластичними формами пан Бубринський». Маршрут пролягатиме по 10 локаціях нашого міста, зазначає автор проєкту В'ячеслав Чижик. Пан Бубринський – фігурка бубра у різних образах, проведе відвідувача за маршрутом та покаже найкрасивіші історичні місця, які закохають гостя у наше місто. Голосуйте за проєкт під номером 4 і зробіть наше місто красивішим. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».